Волонтерський рух в Україні сьогодні з захопленням говорить у багатьох країнах світу, називаючи це явище унікальним. Волонтерство у календарі виділили день під власне свято, і це 5 грудня. Серце до серця – всеукраїнський благодійний фонд, який займається різного роду допомогою дітям. Організовуємо різні заходи, а також акції для того, щоб закупити обладнання у всі дитячі лікарні України. А наразі є представником фонду «Серце до серця» у Закарпатті. І Закарпаття є надзвичайно активним, особливо наша молодь, студенти, учні, а також долучаються до нашої акції бізнесмени та люди різних професій. Більше 500 волонтерів наразі долучилися до фонду, щоб організувати різні заходи та допомагати у зборі коштів. Пані Марія каже, ще коли була студенткою, долучилася до волонтерства. Насправді волонтерством займатися дуже важливо, тому що, знаєте, як у пісні «Бумбокса люди» є такий приспів: ми не можемо називатися людьми тільки тоді, коли сильно любимо. Любимо свого ближнього, любимо своїх сусідів, родичів. А любов включає в себе це і допомога, підтримка. Тому що у житті ми часто буваємо, можемо не домагати. Тобто в кожного в житті буває період, коли йому важко. І дуже важливо надати саме цю підтримку людині, коли вона потребує. Розквіт волонтерської діяльності у нас припав на час Революції Гідності і початок війни на Донбасі. Саме тоді мукачівка Катерина Легерда вирішила, що допомагати людям – це її обов'язок. Адже ми об'єднувалися не лише волонтери України, а з усього світу. Тобто це допомога проявлялася як матеріальна, фінансова. Наші земляки – українці здебільшого, які працювали і живуть за кордоном, також гуртувалися за кордоном, пересилали тепловізори, потреби такі, розумієте, як технічні, так одяг, берці, теплий одяг. Це все переправлялося перевізниками, дуже багато з Чехії, з Німеччини, з Голландії. Тобто наші земляки в основному передавали цю допомогу. А ми вже, відповідно, тут об'єднувалися з волонтерами з різних міст. Каже, тоді її вразила молодь, яка йшла відстоювати незалежність України. Таким людям дійсно хотілося допомогти і підтримати їх у всьому. Останні 3 роки наша організація спрямована не лише на допомогу учасникам АТО, сім'ям і покаліченим воїнам, а й через причину пандемії в всьому світі коронавірусу волонтери Закарпаття непосильну допомогу проявили у постачанні засобів індивідуального захисту та концентраторів як лікарнях, так і окремо хворим, потребуючим нашим краянам, які потребували ці апарати для дихання. Більше тепер проєктів є у нас в організації спрямовано на реабілітацію і адаптацію ветеранів АТО у соціум, тобто їхнє дозвілля, працевлаштування, перенавчання, щоб вони себе знайшли у мирному житті. Також хочу зазначити за соціально-гуманітарні проекти. Це допомога як багатодітним сім'ям, дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування. І також наші колеги з Мукачева безпосередньо, але які входять в організацію «Волонтери Закарпаття», опікуються обласною дитячою лікарнею. Пані Катерина каже, бути волонтером нелегко. І інколи люди хочуть спробувати себе в цьому, але надовго їх не вистачає. Багато людей дзвонять, хочуть допомогти. Ми їх запрошуємо, вони з нами йдуть. Але це всього один раз. Люди не витримують. Не витримують психологічного навантаження, не витримують, дивлячись на ті трагічні випадки, що є в сім'ях, куди ми ходимо. І я їх десь розумію. Є люди, такі, знаєте, що питають мене, чи це тобі треба, чи в тебе другого нема заняття, чим займатися. Ну, вочевидь, треба, хтось мусить і це робити. Я завжди кажу, що волонтери потрібні у державі чи в суспільстві, не лише під час військових конфліктів. Волонтери потрібні в мирному житті, на жаль. Адже є дуже багато тепер проблем
з соціально вразливими людьми, яким треба допомогу, а в деякій мірі соціальні інституції не допрацьовують в цьому напрямку. Тому ці прошарки, можливо, закривають своєю діяльністю волонтери. Ми вітаємо всіх волонтерів і дякуємо їм за те, що одного разу вони зважилися на цей крок. І пам'ятайте, залишатися людиною необхідно завжди. Надати допомогу ближньому і робити добро насправді просто. І робити це потрібно якнайчастіше.